Роботи з реконструкції водоочисних споруд розпочалися у листопаді 2016 року. Будівельна частина вже закінчена. Обладнання введене в експлуатацію і зараз йде його налагодження. Реконструкція галицинівських каналізаційних споруд завершена. Відтепер тут встановлене обладнання німецького виробництва. Крім каналізаційних решіток, вироблених у Німеччині, на підприємстві також налагоджують обладнання з Італії, Фінляндії та Польщі. Олександр Марченко розповідає, ефект можна побачити вже зараз, адже старі решітки мали прозор від 20 до 30 мм, нові – 6. Тобто все, що більше 6 мм, затримується на решітках і відправляється на утилізацію. Після цього вода надходить на пісколовки горизонтальні, де встановлені скріпки фінської фірми. І відбирається пісок вже безпосередньо на сепараторі, і там йде віджим від води. Вартість реконструкції – 1 мільйон 900 тисяч євро. Ці кошти в рамках кредитного проєкту надав Європейський інвестиційний банк. Я хотів би підкреслити, що даний проєкт є пілотним для України. Він є, так би мовити, зразком для інших водоканалів, які в майбутньому фінансуватиме банк. Сьогодні відреконструйована система, станція решіток, яка була збудована в 1973 році, сьогодні виглядає як цивілізоване приміщення, де можуть перебувати цивілізовані люди і де сьогодні відбувається очистка на рівні з європейськими стравами. Директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко каже, процес виконання робіт був складним. Дуже багато було складнощів. Перше те, що це реконструкція. Це не нове будівництво, і всі, хто трошки розуміється, це набагато складніше. Друга складність, яка була, це те, що ми реконструювали будівлю без зупинки процесу. Процес не зупинявся. Городяни не відчували на собі того, що тут відбувається якесь будівництво, що тут відбуваються якісь роботи. Будівля каналізаційних решіток – не єдиний об'єкт на підприємстві, що потребує оновлення. Серед першочергових задач – ремонт водоочисних танків та заміна насосного обладнання. Європейські партнери готові продовжити співробітництво з Миколаєвом на 5 років та вкладати кошти. Зараз документи знаходяться на розгляді у адміністрації президента України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.